поборете. Мені Тарас порадив у безсонній ночі, коли, немов сонця, горіли очі, пашіло й тіло в їхньому вогні. Мені ти радиш наяву і в сні, допоки я не виповнюсь з невірою. Хоч тішуся надією, увірую в боротьбу, нехай в далекім дні. Борітесь, так? Не думайте про смерть. Горіть вогнем єдиного бажання вам карбувати на своїх крижалях. Повстань на прю, на боротьбу, на герць. Борітеся, поборете, постань уярмлений, знедолений, закутий, порви заіржавілі пута і грізним громом з-під небесся грянь. Борітеся, поборете. Мені Тарас порадив, коли ніч безсонна, тривогами і зорями розповнена, спинилась мовчки при моєму вікні. Борітеся, поборете. Вогні пашіє голова моя жертовна, на все готова і на все вготована, чекає очайдушної вогні. Борітеся, поборете, чому стихає крик і непогідь заходить, крилом похмурим з півночі і бродить, за бродою твій войовничий муж. Чому ж посеред довгого мовчання вчуваєш тільки криці, затихання? Сто років, як сконала Січ, Сибір і Соловецький келій, і глупо облягає ніч. Пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь. Та виростають з учаків, з шаровар, з корної хати, раби зростають до синів своєї, України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками. І не сканай тобі душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, ти вже крута і непокірна, ти випросталася для долі. Ти гнівом виросла, тепер не матимеш однього спокою. Йому ж рости і рости, допоки не падуть тюремні двері. І радісним буревним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці, слова шугають над Дніпром.